Торговий центр – епіцентр. В черзі близько 50 людей, всі до пункту вакцинації. Близько ми живемо на Садовій. Здесь как бы очередь не особо идет большая, и можно по-быстрому приехать сделать вакцинацию, чтобы передвигаться было удобно по городу, да и плюс работать. Я тут первую делал вакцинацию. Ну и тут удобнее мне лично. Чи зверталися в амбулаторию, допустим? Амбулаторию? Нет. Ну как бы, там больница все-таки, люди больные могут быть, поэтому сюда. Сьогодні цей пункт працює з 9 ранку. Тут приймає одна бригада медпрацівників з Центру медико-санітарної допомоги номер 1. Щеплюють вакциною AstraZeneca та Pfizer. Провакцинували вакциною Pfizer 252 чоловіка, вакциною AstraZeneca 40 чоловік. Пройшло все гладко, без всяких різних ексцесів. Ми з собою люди не могли поділити чергу. Одна треть вакцинованих були без декларації. Це, звісно, затримувало чергу, тому що з цими людьми їм потрібно було приділити більше уваги. Також люди хотіли, щоб їм про вакцинування видали справку. Можливості такої видати справку на руки про вакцинування немає. А це пункт щеплення у торгово-розважальному центрі «Сіті-центр». Його розгорнули 24 жовтня. Сьогодні тут бригада медпрацівників Центру медико-санітарної допомоги номер 5 почала працювати об 11:30. Є черга – близько 30 людей. Люди займали її за декілька годин. Мы объездили три точки, очень много народу, даже есть фотографии. Здесь самая меньшая очередь сегодня. Вариантов нет других. Вынуждены, чтобы продолжать работать. Если бы этого не было принуждения от, так сказать, руководства, никто бы на это не пошел. Я пришла, потому что, ну, говорят, что... Надо, да, что не будет в супермаркете скупляться, так, ну, без того, что у тебя нет прививки. Сьогодні працювала бригада, зробили 116 щеплень. Часто люди звертаються без декларації, тому для заключення декларації потребує багато часу, щоб зайти в систему, ідентифікувати пацієнта та заключити з ним декларацію. Це затримує час проведення вакцинації. Додаткові пункти вакцинації відкрили, бо виріс попит на щеплення, говорить Максим Безносенко, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. І за кордоном відкривалися центри в публічних містах, при магазинах, при аеропортах, при ЖД вокзалах. Можна сказати, така маленька війна, не маленька, велика війна між медициною і цим вірусом. Тому я вважаю доцільним відкривати пункти, і щоб максимально велика кількість людей була провакцинована і захищена. Ми відкрили вчора на ЖД вокзалі, але він не показав таку ефективність, тому що там було привито тільки кілька осіб до 10, як в сіті-центрі, тому що в ЖД вокзалі немає такої скупченості тільки по приїзду поїздів, а це вечірній час. Поки що пару днів ми подивимося, якщо є цілесообразність, щоб людський потенціал медпрацівників використовувати найбільш ефективно. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.